Слава Україні! Вчора бійці полку Азов послали у відомому всім росіянам напрямку один ворожий катер та знищили його разом з екіпажем. Сьогодні азовцями та бійцями 36-ї бригади було знищено один ворожий БПЛА оперативно-тактичного рівня та один літак. Знищено два танки та ворожу піхоту. В Маріуполі тривають важкі бої. Путінська орда вкриває нашу землю своїми трупами, яких не збирається забирати. А позаду піхоти, вдумайтесь, стоять розстрільні команди. Це навіть уявити важко в 21 столітті. Це путінізм в найкращих його проявах. Ворог, не маючи змоги здолати оборону Маріуполя, скидає на наше місто надпотужні авіаційні бомби, нищить будівлі, вбиває людей з танками, утюжить кораблями, утюжить артилерією. Напередодні ворог обстріляв автобуси з дітьми, яких евакуювали з Маріуполя в Запоріжжя. Російські потвори нагло, безжально та показово знищують населення нашої країни. Вони морять містян холодом і голодом. Як тобі спиться після того всього, світе, коли мешканці мирного приморського міста не можуть заснути через постійні бомбардування? Чи смачний стейк ви сьогодні з'їли? Дозвольте запитати, а якого року випуску було вино? В якого року випуску було вино в той час, коли жителі міста не мають що їсти та пити? Ви, мабуть, дуже стурбовані та занепокоєні ситуацією у Маріуполі. Але це ж не ваші громадяни. Чому вам поспішати? Наголошую, якщо не вистоїмо ми, українці, то завтра така ж ситуація чекатиме на вас. Ми бачимо заклики нашого народу по всій країні та за її межами врятувати Маріуполь. І ми вдячні вам, бо хлопці воюють заради вас, українці, заради дітей, заради майбутнього. Ми будемо боротися понад свої сили, в нелюдських умовах. І боротимемося за наших людей, поки нам вистачить сил. Маріуполь – це Україна.